Згадаймо разом тих, хто нас цьому навчив, хто з самих перших днів і до самих кінців. Хто поруч з нами йшов, і хто не зрадив нас, і у важку хвилину поруч опинився враз. Це наші вчителі і друзі наші всі, допомогу нам дали вони в радості, в біді. Згадаймо, як малі в твої стіни ми зайшли, рідний наш ліцею, ми так вдячні всі тобі. Пам'ятаю, пам'ятаю, таю, пам'ятаю, пам'ятаю, таю, пам'ятаю, пам'ятаю, таю, пам'ятаю, пам'ятаю, таю. Доброго дня всім, хто сьогодні з нами святкує останній дзвоник в ліцеї «Наукова зміна» в онлайн-режимі. Так дивно бачити ліцей порожнім. Здавалось би, і не канікули, і не вихідні. Це все карантин, завдяки якому ми по-справжньому відчули, що таке дистанційне навчання. І зрозуміли, наскільки ми сумуємо за тими, кого зустрічали кожного ранку в ліцеї. Свято останнього дзвоника чекають всі школярі. Але присвячується воно їм, нашим талановитим, гарним і дорослим випускникам. Так вже сталося, що випускники 2020 року в усьому світі опинилися в особливих умовах. Вони дуже чекали свій останній дзвоник та випускний вечір, готувалися заздалегідь. Адже випускники в ці особливі дні хочуть відчувати себе зірками. Іноді життя змінює наші плани, але не засмучуйтесь, тому що це все одно ваш день. Сьогоднішнє свято присвячується вам. І першими привітають випускників куратори 11 класів. Ну от нарешті. Завтра нове життя, а сьогодні прощаємось. Люба 41. Хочеться, щоб ви відчували, що вас в ліцеї люблять і поважають. Ну, може, трохи зайве опікуються. Аліно, коли здаси завдання з історії? Андрію, швидше розбери з німецькою. Настя, де оцінки з біології? Щось у нас з дедлайнами поганенько. Ну і так далі. Тепер цього не буде і декому навіть не вистачатиме тої опіки. Ох, які ви гарні. Глибокі, розумні, самодостатні усі. А які ви усі різні і унікальні. Хочеться, щоб пам'ятали один одного, зберегли спілкування. Звісно, мені не вистачатиме вас у ліцеї. Я вам вдячна за співпрацю, підтримку і толерантність. А ще за те, що часто дивували мене. От думаю собі, що усе вже розумію і знаю, як буде. Аж тут 21 чи 31 вражає. Для вас завтра усе тільки починається. Хтось стане філософом, хтось знайде гармонію життя, хтось велике кохання, хтось завжди буде шукати нових вражень. Тож бажаю вам знайти себе, бути сильними, щасливими і коханими, мати підтримку рідних і друзів. Нехай усі проблеми будуть здоланими. Щасти вам! Шановне товариство, дорогі вчителі, батьки, любі діти, хочу привітати вас із святом останнього дзвоника. Незвично проводити останній дзвоник онлайн, але все в житті буває вперше. Треба спробувати і це. Щоб побажати вам цей важливий для всіх день. Колегам, вчителям, хочеться побажати, щоб наступний навчальний рік був очним і кращим за цей. Батькам терпіння, наснаги, вміння розуміти і підтримувати, тому що ваші діти цього потребують. Попереду у них ЗНО і ваша підтримка надзвичайно важлива. А що побажати вам, любі діти? Хочеться побажати вам всього найкращого, кажуть в народі, якби міг небо прихилив. Ви маєте реалізувати себе в цьому житті, а для цього треба долати перешкоди. Сміливо йдіть уперед,
Тільки той, хто рухається, хто йде вперед, той долає будь-які труднощі на своєму шляху. Тільки той, хто має мрію і хоче її досягти, може рухатись і досягати бажаного. Я вірю в вас. Я знаю, що ви все зможете. Ви розумні, сильні, креативні. Я люблю вас. І знаю, що у вас все буде добре. Шановні діти, дорогі колеги, батьки, я щиро вітаю всіх із святом останнього дзвоника. Ніхто із нас і гадки не мав про те, що 2019-2020 навчальний рік буде завершуватись саме ось так. Але все колись у житті буває, і воно нам підкидає якісь нові виклики. Але не зважаючи ні на що, я хочу побажати вам, дорогі діти, щасливої дороги в житті. В першу чергу, щоб ви стали надзвичайно успішними, креативними людьми. Не загубили оту людяність, яка є у вас. Побажати колегам в наступному році наснаги, гарного відпочинку влітку, здоров'я в першу чергу, а батькам підтримки для своїх дітей. Цінувати ті сімейні цінності, які у вас є. Тому що для дітей ви міцна опора. Це та стіна, яка завжди їх підтримує у найвідповідальніший момент. А ваша підтримка дітям конче необхідна. Я бажаю всім ще раз успішного вступу до вищих навчальних закладів для дітей і здоров'я усім. Доброго дня, шановні випускники і випускниці, шановні батьки. Вітаю вас з закінченням навчального року, з останнім дзвоником, якщо можна це так назвати. Все в житті відбувається вперше. Ви можете пишатися тим, що живемо ми з вами в такий історичний період, бо таких умов закінчення навчального року в світовій історії ще не було. Ми з вами перші і унікальні. Надзвичайно приємно мені було спостерігати за перетворенням метушливих п'ятикласників на впевнених в себе випускників. Переконаний, що оскільки ви всі гарні, елегантні, здібні, наполегливі, у вас все вийде, ви подолаєте всі перешкоди, особливо якщо будете шукати власні способи їхнього подолання. Все у вас вийде, ви досягнете своєї мети, нема в тому ані найменших сумнівів. Бажаю вам здоров'я, успіхів, творчої наснаги і сподіваюся, що мені доведеться ще почути про вас і пишатися вами знову і знову. Дуже вам всім дякую, я вас всіх люблю. Сьогодні ми зробили все, щоб ви відчули свято. Готуючись до онлайн-концерту, ми додали в нього масу позитиву та любові, щоб і через роки ви усміхалися, згадуючи цей дивний карантинний рік свого випуску. А як же вальс? Він, звичайно, буде. Ліцей не зраджує своїм традиціям. На ліцейний вальс наших випускників сьогодні запрошують найрідніші і найдорожчі люди. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you, and fix what I've broken.
feels my head shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd spend every розуміємо. Ви мріяли танцювати на ліцейному подвір'ї, де випускники всіх років кружляли у зворушливому вальсі перед вчителями, батьками та друзями. Ви все одно сяяли для нас, як справжні зірки. Все буде добре, пам'ятайте про це. Починається літо, послаблюється карантин, країна повертається до звичайного життя. Всі ми знову зустрінемось, а вас, любі випускники, чекає нове, доросле і таке прекрасне життя. Тож не варто засмучуватися. Налаштовуйтесь на позитивну хвилю. Саме зараз, в цю хвилину. Ти найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, oh yes. Oh, рухайся крихітко, no stress. Сльози на очах, скролиш стрічку інста і не бачиш її кінця. Так повз тебе пролітають мрії, друзі, все. Вставай, люба, одягайся, затанцюєм стрес. Найкрасивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, oh yes, oh. Рухайся крихітко, ти найкрасивіша. No stress. No, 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 no.
зберігай спокій, все в твоїх руках. Всього лиш декілька рухів змінять твоє життя. Знаєш, я вже зрозуміла, коли зранку все не так. Одягай найкращу сукню, рухай тілом в такт. О, вірю, зможеш ти. І не шукай втечі, розправ плечі. Сили в собі знайти. Раз, два, права-ліва нога. Тілом своїм вимальовуй дива. О, єс, подарунок небес. Рухайся, крихітко, no stress. Красивіша, знай, очей своїх не ховай. Сьогодні твій день, оу, єс, оу. Рухайся, крихітко, ти найкрасивіша. Цей особливий навчальний рік. Майже половину другого семестру ми навчалися дистанційно. Дякуємо нашим вчителям, які витримали ці надзвичайні умови, навчали нас і самі навчалися. В результаті ми всі отримали навички роботи в режимі дистанційного навчання. Отже, це свято стало особливим не тільки для наших випускників, але й для учнів і вчителів наукової зміни. А зараз привітаю всіх зі святом! Директор ліцею «Наукова зміна» Лисенко Марія Анатоліївна! Дорогі друзі, шановні ліцеїсти, колеги, батьки, вітаю вас з завершенням 2019-2020 навчального року і з державним святом останнього дзвоника, який безумовно сьогодні прозвучить для учнів 11 класу. Дорогі мої випускники, шановні випускники, в цьому навчальному році ліцей «Наукова зміна» завершують навчання в ліцеї 121 учень. Пишаюся вами, пишаюся вашими перемогами на олімпіадах, Малій академії наук, різноманітних інтелектуальних конкурсах, студентських олімпіадах, творчих конкурсах, спортивних змаганнях. Вірю, знаю, відчуваю, як вам прийшлось непросто в цьому навчальному році. Останні 3 місяці самоізоляції, дистанційної освіти у кожного із вас пройшли по-різному, але ви вистояли. Ви пройшли через це випробування, через хвилювання, через невизначеність. Так, шановні мої випускники, дитинство закінчилось. Розпочинається доросле життя. Я бажаю вам особисто кожному життєвого успіху, щастя в ваших помислах, ваших діях, ваших мріях. Я бажаю вам міцного здоров'я. Хочу запевнити вас, що випуск 2020 року вже вніс свою власну сторінку в славну історію ліцею «Наукова зміна». Святом вас, шановні друзі! Святом вас, дорогі наші випускники! Ну ось і пролунав останній дзвінок. Тепер 2019-2020 навчальний рік можна вважати офіційно завершеним. Ми вітаємо всіх вас із цим святом і бажаємо здійснення всіх планів та заходів. І головне, залишайтеся здоровими. До нових зустрічей!
у стінах рідного ліцею.